Реалізується в межах програми USAID Рада, і це Рада, підзвітність, відповідальність, демократичне парламентське представництво, що виконується фондом Східна Європа за підтримки Агентства США з міжнародної підтримки. Колеги, ми всі з вами слідкуємо за виборами, передвиборчими цими гонками, перипетіями, і бачимо, наскільки активно завжди кандидати в народні депутати включаються у всі ці процеси, наскільки багато всього цікавого вони намагаються зробити. Для чого? Для того, щоб досягти, або їх потім обрати. Правильно, вони хочуть стати народними депутатами. Багато хто з них досягає досить високих результатів, досить високі рейтинги довіри отримують, але якось так склалося. Якась є така певна цікава тенденція, коли нарешті сформовано новий, вищий представницький орган нашої держави, відбувається досить цікава тенденція. А саме, рівень довіри поступово починає падати. Власне, це не просто якісь слова, це є реальна статистика. Наприклад, за соціологічними даними Центру Разумкова, від 17 вересня 2019 року 8-ме скликання Верховної Ради України, це майже на початку було, мало відсоток недовіри 25%, трошечки більше 25%. Буквально вже через місяць, в листопаді 2019 року, цей рівень недовіри підвищився на 20%, тобто став 44%. Виникає просто логічне питання, де беруться оцих 20%, яким саме чином так відбувається, що настільки швидко падає ця довіра. І як зробити так, аби все ж таки рівень довіри на момент обрання кандидата тримався протягом усієї каденції діяльності Верховної Ради України? Власне, на це буде і спрямовано наш проєкт. Метою нашого проєкту є розробити ефективний інструментарій для співпраці громад 8 округів Вінницької області з командами народних депутатів і з самими народними депутатами, що допоможе депутатам приймати якісні рішення, які будуть основуватися на постійній співпраці із громадами. Тобто ми будемо намагатися зробити, принаймні роз'яснити, сприяти тому, аби депутати не просто стали народним депутатом і розуміли, що все, вони досягли вершини і майже переставали працювати з громадою. Це не всі так роблять. Але є такі приклади, ми про це знаємо. Але з іншого боку, ми будемо говорити про те, що громада також повинна співпрацювати із народним депутатом. Тому що дуже часто у нас існує такий, на жаль, стереотип, що народний депутат нам повинен. Ми з вами це всі знаємо, і ми завжди пам'ятаємо про те, що особливо під час агітаційної кампанії ми чекаємо від кандидата в народні депутати, а що ж він нам дасть? Так от ці механізми, оці речі, ми про це будемо говорити із громадами обов'язково, для того, щоб намагатися їм роз'яснити, що має бути постійна співпраця із народним обранцем.